Формадол – таблетки від головного болю. Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Поряд зі мною ви вже бачите нашого експерта, блогерку кулінарну Дар'ю Дорошкевич. Це означає, що будемо говорити про щось смачненьке. А так як в Україні зараз сезон ягід, то і тема у нас відповідна. Доброго ранку. Доброго ранку. Ви як, розпочала вже заморожувати ягоди? Так, почала. І не тільки заморожувати, в мене вже всі підготовки по ягодам. Яку ви заморозили? Я зараз вишнею займаюся, бо так не хочу пропустити, пройшли дощі, вона може зіпсуватися. То в мене вчора 6 кілограмів вишні, до того 10, завтра ще буде 6 кілограмів вишні. Працюємо, у мене теж ведеться, мій свекор каже, ти вже те відро вишень переробила, нове принести? Несіть. А як ви заморожуєте, до речі, ми зараз будемо говорити про різні ягоди, вишні, ви як заморожуєте, з кісточками чи без? Без. Я взагалі не сприймаю вишню з кісточками, бо я відчуваю потім оцей присмак ванільної кислоти. Так, і я тому взагалі не сприймаю таку вишню, я завжди чищу. Я вчора порахувала, за 2 години 6 кілограм. Легесенько, все так. Нормально. Це своєрідна медитація така кухонна. Але основне питання, з якого я хочу розпочати нашу сьогоднішню студію, це про те, як мити ягоди. І які ягоди варто мити, а які, можливо, ні. Ну, насправді, якщо ми хочемо заморозити ягоди, то дійсно є ягоди, які можна і не мити. Але якщо ви знаєте їх походження, так. Давайте одразу. Якщо ви нічим не бризкали кущі таким агресивним, я маю на увазі, самостійно виростили, самостійно зібрали, то от, наприклад, у нас є чорна смородина, можна її насправді і не мити. Так само, як і порічку, до речі, теж можна не мити, але з порічкою її ж треба обібрати. Її від треба гілочок. Від кожної гілочки. Так, так. У мене, насправді, є лише єдина ягода, якою, напевно, не підробляю такі, не обробляю водою, це малина. Малина, так, от я хотіла до неї прийти якраз. Малина єдина. Коли я там дивлюся, вона сухенька, гарненька, так її заморожую. А ці всі інші доводиться, бо, наприклад, у смородини у неї тут такі невеличкі хвости. Коли його миєш, він начебто відпадає. Ну і гілочко. Малина ж, якщо вона покупна, наприклад, з базару, і ми не знаємо її походження, є якісь варіанти її обробки? Ну, насправді нам потрібно її помити, обов'язково сіллю тоді, добре? Ми маємо воду додати, трошечки солі, бо там можуть бути черв'ячки, а вони не люблять солі, і вони в нас повилазять. Але малина не буде солоною трішки? Ні, ви потім промиєте гарну малину, і все буде добре. А, до речі, ще про заморозку немитої малини. Ось та малина, яка буде ближче до осені, вона більш суха зазвичай. Тому я раджу малину не зараз заморожувати, а от в другий захід малини. Перший лайфхак вже від Дар'ї Дорошкевич. Малину краще наїдатися в липні, її в себе вкладати. Варення ще можна робити. Так, варення. А та, що вже у вересні, в серпні-вересні, то там вже можна вже і про заморозку думати. Про те миття-немиття ми зрозуміли. Смородина у нас без черв'ячків, ми просто її миємо водою. Вишня, в якій теж іноді буває черв'ячок, її теж ви радите з підсоленим? Так, я спочатку дивлюся на вишню, якщо чесно. От я купила 2 відра вишні. Один був чудовий, без черв'ячків, там я просто з водою вишню помила, потім почистила. А друга вишня була вже така, знаєте, не дуже гарна. Так, то я її залишила навіть на півгодинки у солоній воді. І потім оцих цих черв'ячків позбирала, а потім промила, потім ще раз промила. Тобто я там гарно попрацювала з вишнею, перш ніж її навіть просто чистити від кісточки. В тіктокі досить часто радять засипати не сіллю, а содою. Навіщо так? Ну, також це можна робити. Це також вбиває певну кількість мікробів. І ті самі черв'ячки теж не люблять. Не люблять цю лужну воду? Так, просто я відчуваю смак соди. Її важче відмити. Вона ж більш дрібна. І там сильніший смак. Треба більше разів промивати потім. А я завжди кудись пішу. І тому мені простіше це робити сіллю. Переходимо до заморозки. І тут існує 2 варіанти. Шокова заморозка і не шокова заморозка. Чому надавати перевагу і які відмінності? Якщо є можливість використати шокову заморозку, однозначно шокова заморозка, тому що так ми зберігаємо більше користі в наших ягодах. І вони, до речі, потім після розморозки будуть краще виглядати. Ось так. Тому, але не у всіх є така можливість. Вже орієнтуємося на те, що у вас є, який у вас, яка морозильна камера. Ще один нюанс. От ми помили вишні, вона ж волога. Коли її зразу заморозити, вона злипається. Ну, от, як робити так, щоб вона не злипалася, а все ж таки була така розсипчаста? От у нас такий так, класний приклад зробили. Так. Ми її помили, потім обсушили. До речі, можна просто залишити, наприклад, ввечері помити і до ранку залишити, нехай сама висохне, можна на рушничках обсушити. Потім я складаю ягоду на деко, обов'язково на металі.
металеве деко, стелю, пергаментний папір, можна рушник, але без ворсу. І ось в такому вигляді я заморожу ягоду, а потім ми беремо і перекладаємо ось таку ягоду. Тобто ви не в пакуночку одразу морозите, ви морозите на рівній поверхні, щоб ось так вона сухесенька, насипна була. Вам потім буде зручно відміряти цю смородину, тому мені такий варіант набагато більше подобається. Олександр, підходь сюди, у нас вже є перший пакунок заморозки. А я одразу про вишню можу сказати, що я раджу її не просто брати, от там просушувати вишню у вас на відео, тому що ви почистили від кісточки, вона вже волога. А от якщо є сушарка, можна годин 10-12 її підсушити, а потім заморозити. Тобто вона виходить помита, далі викладаєте в сушарку. Яка температура? 55-60. Підсушимо, вона трішки втратить вологу і стане така прив'ялена. А потім у морозилку. Слухайте, у нас сьогодні якийсь день кулінарних експериментів. У мене щойно прийшло в голову. А якщо її засипати трішки цукром, вона віддасть сік, який ми потім можемо на компоти використовувати. Ця вишня вбере трішки солодкості, а потім ми знову її в сушарку. То це не будуть такі, знаєте, маленькі смачні цукатики, які потім можна взимку ласувати як цукерочка? Не будуть. Чому? Значить, тому тоді треба інакше трошки зробити. Засипати вишню цукром, трошечки проварити. Бо він має розчинитися, цукор має розчинитися. І ось тоді дійсно можна відсидити ось цей цукор з сиропом. Так, оцей сироп відсіджуємо, а вишню в сушарку. Об'єктивно, я так не роблю, я сушу вишню просто без цукру, бо мені смакує вона без цукру. От зараз в мене вся сушарка якраз сохне, поки ми з вами тут. Ну, ми вже вам багато натхнення дали для того, щоб можна було експериментувати і все ж таки робити вже заготовки на зиму. У нас тут є формочки, в яких вже є частково ось зернятка, подрібнена смородина, наскільки я бачу. Що це за лайфхак? Чому ми заморожуємо саме так? І ще у нас є пакуночки. Як ви радите підписувати, морозити і взагалі як зберігати краще? Можливо, які об'єми потрібно підбирати? Навіщо в нас ці силіконові формочки? Справа в тому, що, ну, по-перше, в нас не завжди ідеальна ягода. І якщо вона не ідеальна, то навіщо її заморожувати цілою? Можна зробити з неї пюре. От ми, власне, можемо зробити. В нас є блендер, в нас є смородина. Можна її зробити з неї пюрешку і розкласти по силіконовим формочкам і заморозити. Єдине, в мене прохання. На силіконових формочках має бути маркування, що можна їх ставити в морозилку з температури мінус 20 градусів. Це або маркування на упаковці, або окремо. От на упаковці, там, знаєте, є така бірочка, і там все написано. Тому ці речі треба пам'ятати. Бо інакше зламається сама формочка, ви морозильниками її знищите. Вона крихка стане, і тому треба все ж таки про це дбати. А от чому потрібно формувати і як потім використовувати взимку ось ці порції ягідні, розкажемо для вас за мить. Дивіться, красиво. Ось так все відбувається в прямому ефірі. За лаштунками ми з Дар'єю Дорошкевич говорили про те, як варто перебивати ягоди, смородини, чи туди додавати цукор, чи ні. І тепер аргументуйте, чому цукор не варто додавати в ці ягоди. А в нас мало місця в морозильній камері. Навіщо нам там зберігати цукор? Ви потім і так зможете додати цукор в тій кількості, яких ви захочете. А в морозилці в нас лімітоване місце. Тому ми, власне, ось ці всі заготовки робимо ще з розрахунку на те, щоб вони займали мало місця в морозилці. Бо попереду у нас є ще ягоди, ще нам гарбуз треба кудись морожений класти. Ой, Боже, а брокколі? Я чекаю брокколі заморожувати. Тому ось так порційно. І повернемося до питання, яке я підвісила в повітрі перед паузою. Отже, навіщо в таких формочках морозити ягідне пюре? Як ми його потім можемо використовувати? Ну, ми можемо використати потім і в десерти, і в каші, і в пироги, як завгодно. Можна просто розморозити і їсти ложкою. Ну, я, наприклад, тобто, щоб не використовувати всю порцію ягід, там, наприклад, пів кілограма чи 300 кілограмів, щоб не розморожувати, ми ось ті ягоди, які перебували, можемо порційно. Витягнули порцію, використали для соусу. Витягнули порцію, використали для фруктового чаю собі або дітям в школу, чоловіку на роботу. Витягнули невеличку порцію і собі, наприклад, до сирничків поклали. Так. Тобто це зручно, це комфортно, тому ось такі форми обов'язково використовувати. І нагадаю ваше важливе зауваження.
Звертайте увагу на маркування, бо не всі форми, на жаль, можна заморожувати. Що з ними трапиться? Вони будуть розкришатися. І це може мікропластик попасти вам, пробачте, в їжу, що нам не потрібно. А ще такий варіант. Є, ну, господині, які небагато собі морозять, от вони собі наклали таку форму, поклали, і не вважають за потрібне перекласти її, наприклад, в пакуночки. Це якось вплине чи ні? Правильно чи ні? Дуже сильно вплине, тому, власне, ми зараз візьмемо і перекладемо. А як вплине? Пояснюю. Ну, по-перше, запахи, запахи, оці всі ягоди насмокчуть на себе, всі запахи, тобто, що якщо у вас морозиться. Якщо ми поряд покладемо, ну, м'ясо навряд чи у нас буде, але якщо ми поряд покладемо брокколі чи перець заморожений, то ягоди будуть пахнути у нас перцем. Так, ну і окрім того, все одно буде йти випаровування, і тому верхня ось ця верхня частина, да, вона буде не дуже красива, і взагалі вони втратять смак і аромат. Тому все ж таки... Не лінуйтеся. Так, і можна, до речі, використовувати ті силіконові формочки, які у вас є. Можна навіть, знаєте, ці штучки робити більш пласкими. І вони будуть тоді компактніше, менше місця будуть займати. Тобто ви вже вибираєте силіконову форму в залежності від того, як ви плануєте взимку використовувати ягоди. А накривати плівкою перед тим, як ставити заморожувати, потрібно чи ні? Насправді можна, але якщо ви швидко, то можна цього і не робити. Заявра, знаєте, заяву плівку використовувати. Тому можна просто... Вони замерзне десь за 4-5 годиночок, ви переклали, і все у вас чудово. Так, Олександр, щоб не розморожувалося, наступну порцію в морозильну камеру. Я бачу, що у нас тут є лише пакуночки. Як ви радите, в пакуночках чи в контейнерах? Я раджу те, що у вас є, бо насправді контейнер – це ідеальний варіант. Є навіть такі контейнери, де можна ягоду мокро закладати, і вони якось, у них така система мікроклімат в контейнері створюється, і вона виходить розсипчата. Але контейнери, які можна заморожувати, вони дуже дорогі. Прям дуже дорогі. Це такий їх великий мінус. Ну, на жаль. Ви їх купите, вам вистачить на багато років. В мене є такі контейнери. Вони мені дуже сильно подобаються. Але є бюджетний варіант. Ось такі зип-пакетики. Але важливо, щоб вони були для харчових цілей. Бо є для харчових продуктів, а є не для харчових продуктів. Тому, будь ласка, дивіться маркування. Ну, тут є маркування і зображено насправді, що можна використовувати, що можна ховати в такі пакуночки. Так, і можна тут одразу підписати маркером, що ви туди поклали. Ну, тут видно, насправді, але можна. Коли ягоди заморожуються, то я, наприклад, взимку плутаюсь. Це чорниця чи смородина, чи чорного рубина? У мене таке було. Тому що це все дрібне, чорненьке. І ти ж думаєш, відколупуєш, пробуєш. Ага, смородина. Ну, добре, вгадала. Тоді можна. Тому підписуйте обов'язково, це вартує того. Так, про формочки поговорили. Ще один важливий момент. Ви людина, яка заморожує багато, часто, ви знаєте цю проблему. З якого місяця треба почати звільняти морозильну камеру, мити, готувати до наступного сезону? І як економно заповнити її? Бо часто буває, літо ще не закінчилося, а місця в морозильній камері вже немає. Ну, є терміни зберігання. Ягоди зберігаються, наскільки я пам'ятаю, до 10 місяців в морозилці. Наскільки я пам'ятаю. Відповідно, якщо ви заморозили чорну смородину в липні минулого року, то у вас 100% її не має бути на липень цього року. Правильно, ми за цим слідкуємо і все робимо відповідно. Тож рахуйте, що на початок літа у вас вже немає бути заморозки. Так, у вас все пусто, все чудово, у вас є місце, куди ви будете складати заморозку. Щоб у вас залишалося місце, ось тут важлива компактність. Вакууматор, який також можна так, можна складати ягоду, якщо вона суха. Ну, з ягодою це важче робити, а от, наприклад, певні овочі, горох, також можна вакуумувати, буде займати менше місця. Тож можна використовувати вакууматор, можна використовувати ось такі пакетики. І мені подобається судочки, про які я говорила, бо дійсно там можна багато спакувати в них, і воно розсипчате, і це таке прямокутне коло, як, знаєте, як варіант такого, не знаю, конструктора, коли ти накладаєш і формуєш це максимально чітко. А от щодо повторної заморозки, як ви вважаєте, це можна робити чи ні? Ні, ми взагалі нічого не заморожуємо повторно, це основне правило. І от, до речі, це така є небезпека, що якщо знову будуть там якісь ситуації з відключенням електроенергії, і в нас буде розмерзатися, потім замерзати. Оце буде дуже прикро, тому що абсолютно всі продукти, які заморожуються, не люблять повторної заморозки.
тут навіть питання не в тому, що вони не люблять. Це небезпечно для здоров'я. А про себе треба дбати. І наостанок, а ну скільки нам кілограмів вишні вистачить на зиму, як вважаєте? Ні, ну я не знаю, скільки вам. Я знаю, що мені менше 20 не вистачить. А ще наливка. А наливка ще ж. Ну, наливка. Треба мати гарний садок. Садіть садок, робіть заморозки. А от поради від Дар'ї Дишкевич завжди актуальні. Накопичуйте їх і використовуйте. Дякую вам. Дякую. У п'ятницю о 21:40. Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього. Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку. А ще напишуть про роль генерала Марченка. Приїхав 4 утра, я зустрівся з Віталієм. Він мене побачив, каже, ти воєнний? Я кажу, ну так. Да. Там буде написано про повагу. Первий наш начальник, той у нас командир. Круто. Про призначення. Таке враження, якби наче я для цього жив, ну, серйозно. Про відчуття гордості. Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями. Да, ось таким. Про команду, на якій війна випалила свій знак якості. Про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям – комфорт і мир. Таку команду не можна купити. Для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою. Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о 21:40.